Вітаю! В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працює Юлія Черкаська. І про головні події середи від журналістів телеканалу «Відкрите» дивіться просто зараз. Як почувається студентка ДНУ, якій вистрілили в голову? 15 мільйонів гривень на космос. У Дніпрі триває масштабна реконструкція планетарію. Дніпровські дзюдоїсти переймають іноземний досвід. Відчути музику та поринути у дивовижний світ мистецтва з присмаком Австрії. І про це все більш детально. Вночі у Дніпрі в гуртожитку ДНУ номер 2 сталася трагедія. Хлопець вистрілив в голову першокурсниці з травматичного пістолета. Куля потрапила студентці в голову. Дівчина вижила, її відвезли в лікарню. Після нападу хлопець пішов в іншу кімнату і вистрілив собі в живіт. Незважаючи на серйозне поранення, він вижив. Стрілка також ошпиталили під конвоєм поліції. У нього вилучили револьвер. Наразі стрілку загрожує ув'язнення до 15 років. Він прийшов до гуртожитку, почув, як дві дівчини 17 років сміялись. Йому здалося, що це відбувалось в його бік. Він пригрозив їм, що якщо вони будуть продовжувати свої дії, то він в них вистрелить. Однак дівчини ці погрози, їм здалося, що він або шуткує, і почали далі сміятися. Він зробив один постріл і влучив одній з дівчин в голову. Повреждення костей черепа, либо повреждення структур мозга не виявлено. Ребенок сьогодні був прооперирован, інородне тіло извлечено, состояние ребенка середньої тяжести, угрози для життя і здоров'я немає. Знову перенесли. Сьогодні в Дніпровському апеляційному суді мали вкотре розглянути заяву прокуратури про збільшення розміру застави для заступника міського голови Дніпра Михайла Лисенка, якого підозрюють у привласненні майже 30 мільйонів гривень під час ремонту нового мосту. Раніше районний суд призначив заставу у 600 тисяч гривень. Чиновник сплатив їх і тепер чекає суду на волі. У зв'язку з тим, що до суду надійшло клопотання захисників про необхідність надання часу на ознайомлення з матеріалами справи, засідання переноситься. Про додаткову дату наступного засідання буде повідомлено як учасників процесу, також ця інформація буде у відкритому доступі на офіційному сайті Дніпровського апеляційного суду судової влади України. 15 мільйонів гривень на космос. У Дніпрі триває масштабна реконструкція планетарію. Почали роботи ще влітку 2019-го. Під час ремонту оновлять будівлю та придбають сучасне обладнання. Як просувається реконструкція, дізнавалися журналісти «Відкритого». Раніше лекції для вивчення астрономії проходили у планетарії. Через ремонт викладачі змушені мандрувати школами та на виїзді розказувати про зірки й астероїди. Якщо у нас буде новий планетарій з новим обладнанням і все це, те, що я зараз десь мені не вистачає презентації, я показую руками, тобто якщо я зможу це показати технічно, на обладнанні, якщо це буде зрелищно, то це буде замечательно. То есть не хватает технического, наверное, какого-то момента, уже современного более. Потому что все это презентация, это, конечно, вот формат класса, маленькой группки и, наверное, уже вчерашний день. Діти кажуть, астрономічні лекції цікаві. Однак різниця між лекціями у планетарії та шкільному класі відчутна. Тож з нетерпінням чекають на завершення ремонту. В планетарії можна більше можуть розказати, тому що вибирають час подольше, щоб встигти все прослухати дуже уважно і цікаво, щоб було. За 50 років існування закладу у ньому жодного разу не робили капітального ремонту. За висновками експертної комісії, будівля була непридатна до експлуатації, а в деяких місцях вона взагалі була зруйнована. Технічний консультант будівництва Геннадій Крикун розказав, що вдалося зробити. Зараз вже відремонтована підпорна стіна і ведеться ремонт лестниці. И дальше следующим этапом будет эта отделка. Выстроен новый фасад здания, он уже облицован.
сделана мягкая кровля полностью, заменена, покрыта, ну, в общем, сделана мягкая кровля, и ведутся работы по облицовке наружного купола. Астрономка Людмила Марченко працює у закладі давно і радіє таким змінам. Скажите мне, пожалуйста, кто сегодня пользуется мобильным телефоном, купленным в 2013 году? Можем мы сегодня отображать потрясающие вещи при помощи устаревшего оборудования? В мире это все время идет вперед, это все время меняется. И мы сейчас надеемся, что мы получим мировой стандарт. Крім того, у планетарії з'явиться тепла підлога і IT-обладнання. При реконструкції врахують і потреби людей з обмеженими можливостями. Загалом на реконструкцію планетарію планують витратити 15 мільйонів гривень. Це виключно кошти приватних інвесторів. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Майбутнє в ІТ. З такою назвою сьогодні у Дніпрі пройшла міжнародна конференція. Вона була відкрита як для професіоналів ІТ-сфери, так і для новачків. Об'єднала майже 8 сотень учасників. Сфокусувалися на таких темах, як криптографія, питання безпеки в мережі, комплексні системи в ІТ для моделювання і прогнозування. Серед доповідачів – бізнесмени, вчені та практикуючі фахівці-розробники із України та США. Мы хотим дать возможность людям, которых мы обучаем, и людям, которым мы даем работу, послушать источник, послушать профессоров, ведущих в мире, послушать бизнесменов, которые построили огромные компании, послушать, как этот мир IT работает, какие у него академические сейчас самые продвинутые вещи, какие у него бизнесовые, самые вопросы такие актуальные. Продажу алкоголю після 22-ї ЗАС. Інспектори з благоустрою Дніпровської міськради регулярно проводять рейди та перевіряють мафи та кіоски. Протягом 2018 року демонтували близько 100 точок, у яких продавали спиртне в заборонений час. Цьогоріч уже знесли 26. Як показує практика, злочини, що виникають на ґрунті алкогольного сп'яніння, значно зменшились. Люди дійсно становятся агрессивными, некоторые после распития спиртных напитков, то есть они там могут бить остановки, вот, людей, которые попадают им на дороге. Вот. Количество таких правонарушений действительно за эти полтора года существенно уменьшилось. Сервісні центри МВС стають доступнішими. Відсьогодні в центрі, що на проспекті Праці, 16, запустили сервіс для громадян з вадами слуху. Завдяки планшету та програмному забезпеченню обслуговування таких клієнтів стане більш зручним та швидким. Раніше громадяни з вадами слуху, які зверталися до сервісних центрів МВС, спілкувалися з консультантами за допомогою паперу. Писали запитання та описували послугу, яку хочуть отримати. Співробітники відповідали також у письмовому вигляді. Це було незручно та забирало багато часу. Сьогодні в сервісному центрі МВС презентували пілотний проєкт, який дозволить людям з вадами слуху швидко та якісно отримувати адмінпослуги. Ця новація запроваджується насамперед для того, щоб кожна людина, яка буде звертатися до нас, мала змогу не відчувати будь-яких обмежень, а користуватися всіми тими послугами, які ми можемо запропонувати. Для спілкування тепер достатньо планшету. Консультант натискає на екрані кнопку «Дзвінок перекладачу» та викликає людину, яка за допомогою жестової мови знаходить послугу людині з вадами слуху. Сергій займається ремонтами квартир. При цьому чоловік нічого не чує. До сервісного центру МВС він прийшов, аби дізнатися про порядок переоформлення автомобіля і одразу скористався новим сервісом. Доброго дня. Центр перекладачів жестової мови. Чим можу допомогти? Чоловік за допомогою жестової мови ставить запитання. Дівчина озвучує його для консультанта. Його відповідь дівчина за допомогою жестів доносить до Сергія. Це краще, ніж раніше було. Раніше було б переводчика, спілкувати бумажки письменно, переписувати. А тут прямо через онлайн, через переводчика, неудобно. Просто і все.
Ну, понравилося дуже, да. Віталій Потапчук розробив програмне забезпечення для людей з вадами слуху, яким відсьогодні користуються в сервісному центрі МВС. Сам чоловік також нічого не чує і тому розуміє проблеми, з якими кожного дня стикаються такі люди. Плохого человека – это свой язык, свое мышление, другой способ предоставить мысль, донести эту информацию до слышащего человека. Такий сервіс уже працює в Києві, Львові та Одесі. Його планують тиражувати по всій Україні. Юлія Черкаська, Олександр Славний, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні з'явиться перша конституція у вигляді коміксів. Ілюстрував її художник із Дніпра Олександр Костенко. Головний герой коміксу – українська родина. Щоправда, не реальна, а вигадана. Аби намалювати її, художник витратив 4 місяці. Натхнення шукав серед своїх близьких та друзів. Олександр Костенко переконаний, такий формат популяризує основний закон України і стане цікавим для дітей. Наразі конституцію в коміксах можна завантажити в інтернеті. Зараз я дивлюся, дуже мало читають люди. Ну, американське, треба мало тексту, щоб швидше прочитати. А комікси, все, що прийшло з Америки, там вони мало дуже читають, у них такий ритм життя, що треба кудись бігти. Так вони полистали, подивилися. І тому комікси – це як маленький такий фільм. Це більш так цікаво людям, особливо діткам. Більше риби – частіша вода. Екоактивісти та рибалки Дніпра самостійно зариблюють місцеву водому, аби врятувати річку від пересихання. Скільки ж мальків потрапило до Дніпра – дивіться далі у сюжеті. На берег Дніпра під'їжджає машина рибгоспу. У ній – мальок корупа, білого амура і товстолобика. Майже тонну, а це близько 20 тисяч дрібних рибин, всіх випускають у водойму. Сейчас период роста, и она гораздо активнее питается. Поэтому она будет быстрее поедать сине-зеленые водоросли и лишнюю растительность нашего Дніпра и очищать реку. Таку акцію четвертий рік поспіль проводять підводні мисливці. Олександр цим видом риболовлі захопився кілька років тому. За цей час помітив, вода у Дніпрі сильно змінилася. Вона каламутна через дрібні водорості. Уже ноябрь месяц, прозрачности той, которая должна быть, нет. Ну, скажем, еще там даже 5, не берем 15-20 лет назад, даже 5 лет назад в ноябре всегда уже было 2-2,5 метра, сейчас метр. Річкова риба – природний очищувач водойми. Щоб її було більше, підводні мисливці через соцмережі почали збір грошей. Отримали майже 2 тисячі доларів. На них і закупили мальків. Все, ви готові? Погнали. Зі спеціальних ємностей рибу в Дніпро випускають по 10-метровому рукаву. Через кілька хвилин тонна мальків вже у водоймі. Отношение к воде – это неправильно. И вот мы пытаемся такими акциями до людей достучаться. Это стерлядь – краснокнижный вид рыб. Осетрових довжиною всього 10 сантиметрів теж випускають у Дніпро. Для цього 20 риб Валентин Левшин виростив вдома. З мальків вагою в кілька грамів. Сети ж великі, а ця риба маленька. І ми спеціально достали таку маленьку, щоб вона через сети пропливала. Випущена риба типова для Дніпра, тому повинна добре прижитися. І вже розпочне очищати водойму. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий». Учасникам АТО ефективну психологічну допомогу. Повернувшись з передової, військові перебувають у стані стресу. Однак зазвичай вирішують впоратись з наслідками психотравми самостійно. Натомість психологи кажуть, бійцям у цей час потрібна кваліфікована підтримка. Для хлопців – групові заняття та індивідуальні консультації. Можна звертатися до управління з питань учасників АТО, центр допомоги, проспект Поля 1, кабінет 105. Ми порекомендуємо психологів, які безкоштовно можуть надавати допомогу цій сім'ї, цьому ветерану. Ми не ліземо у голову, ми бесідуємо, ми допомагаємо, ми розказуємо, які ресурси є у кожної людини, якими можна користуватися і які можуть їй допомогти трошечки стабілізувати свій емоційний стан.
Дніпровські дзюдоїсти переймають іноземний досвід. Ділився ним експерт Академії Інтернаціональної Федерації із дзюдо. Як це було, бачив наш Марко Ручка. Аби передати досвід до Дніпра, особисто приїхав експерт Академії Інтернаціональної Федерації дзюдо Славіс Брадіч. Він провів семінар з ката, на ньому поєднав і теорію, і практику. Цей семінар дуже важливий для тренерів, оскільки сьогодні вони мають можливість підвищити свої навички. А Федерація дзюдо України може перейти на новий рівень професійності. Сьогодні я бажаю учням вчитися і вчитися більше, оскільки цей процес ніколи не закінчується. Віце-президент Федерації дзюдо України Михайло Кошляк запевняє, під час таких семінарів спортсмени отримують корисний досвід. Та після проведення тренувань кожен учасник отримує сертифікат. Сьогодні проводиться перший день семінару європейського. Пригласили спеціально комісара з Європи, який проводить семінар по підготовці тренерів всієї України. По-перше, це нове введення. Нова інформація, змінення в техніці і закріплення старої інформації, яка була. Дзюдоїст Володимир Старов професійно займається дзюдо за 30 років. Зізнається, завжди цікаво спробувати щось нове, особливо дізнатися більше про техніку ката. Це важливо, щоб підтримувати традиції іменно японського віду боротьби. З чого пішли названня прийомів, техніка бросков, какие-то нюансы, связанные с основателем борьбы дзюдо Дзігара Кано. Поэтому очень интересно и познавательно. Також 8 листопада у Дніпрі відбудеться масштабний чемпіонат з дзюдо «Абсолютний». Українські та світові спортсмени змагатимуться за першість. Призовий фонд – 30 тисяч доларів. Марко Ручка, Юрій Краснощок, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». У Дніпрі стартували всеукраїнські змагання з бадмінтону. Понад 90 кращих спортсменів із 7 областей України приїхали, аби позмагатися за звання чемпіонів. Деталі у наступному сюжеті. Спортсменів різного віку. Всі вони приїхали, аби позмагатися за місце у збірній України. Марія представляє Дніпропетровщину. Вона майстерка спорту міжнародного класу. У бадмінтоні вже понад 20 років. Каже, тут конкуренція дуже висока, та вона впевнена у своїх силах. Чемпіонат України збирається як сильніші бадмінтоністів України. Тренировки проходять обычно 2 рази в день, 5-6 днів в неділю. Спортсмени змагатимуться в одиночних, парних та змішаних парних категоріях. Учасники на корті, а поряд їхні тренери, котрі підтримують своїх вихованців. Обов'язковий старт для всіх. Відміняються всі турніри, відміняються всі клубні ігри. Всі сильніші приїжджають сюди, тому що звання чемпіона України, це важливо, це круто, це якби обов'язково. Змагання до 7 листопада. За результатами визначать, хто увійде до складу національної збірної України з бадмінтону. На Дніпропетровщині цим видом спорту займаються понад 2000 хлопців та дівчат. Аліна Мирко, Микита Сідненко, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». Відчути музику та поринути у дивовижний світ мистецтва. Таку можливість на цьому тижні має кожен. Уже вдруге Дніпропетровська філармонія проводить міжнародний фестиваль «Австрійська осінь». Потрапили на свято класичної музики і наша знімальна група. «Австрійська осінь у Дніпрі» – це масштабний фестиваль, який вже котре організовує Дніпровська філармонія. У програмі – музика найвідоміших композиторів світового рівня. Їхні твори зрозумілі без слів. Сьогодні відбувається відкриття фестивалю класичної музики «Австрійська осінь». Це вже вдруге. Ця подія відбувається в стінах обласної філармонії. Цю подію спровокувала поява громадської організації «Суспільство друзів філармонії».
Перші звуки з помахом диригентської палички. Оркестр – дніпровський. Перша скрипка – тріо із Австрії. Брати Ехнер живуть музикою з малку. Навчалися у Віденській філармонії. На сцені разом за 20 років. Розповідають, що поодинці не грали ніколи. Їх знають у Європі, Америці, Австралії, Азії. А ось у Дніпрі – перше. Музика об'єднує нас. Об'єднує нас не тільки як братів, але й як музикантів. І весь оркестр за допомогою неї поєднується із глядачами. І в цей час ми всі разом відчуваємо неймовірні емоції. Залишитися байдужим після концерту неможливо, переконані глядачі. Переповнюють емоції радості та натхнення. Цікаво, мене це радує, вдохновляє. Ну і приємно проведене час, приємний вечір. Поринути у звуки австрійської осені у Дніпровській філармонії можна до 10 листопада. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок. Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступних випусках новин.